Мене звати Олена Стяжкіна, я історикиня. Я працюю в Інституті історії Національної академії наук України. Моя спеціалізація – це соціальна історична антропологія радянського і в тому числі Другої світової війни як частини радянського. І цей коротенький монолог стосується двох дуже неочікуваних наслідків Другої світової війни, неочікуваних в контексті формування міфу Великої Вітчизняної. Міф Великої Вітчизняної збудований на тезі про перемогу руського народу, став одним з джерел формування чи оновлення радянської імперії точкою відліку, актом творіння. Але, як завжди буває з міфом творіння, акт початку завжди є і актом початку кінця, і початку завершення імперії. І це ніби було не видно в цьому потужному формуванні ідеології Великої Вітчизняної війни, як концепції об'єднання і концепції поневолення радянських народів. Однак, саме напередодні і особливо в період Другої світової трапилась така собі надзвичайна ситуація, пов'язана із зміною наголосів у репресивній системі і у репресіях як таких. Міхаїл Гєллєр писав про те, що специфікою радянської репресивної системи був той факт, що люди, які потрапляли під репресії, часто-густо не розуміли за що. Продовжуючи цю думку, Олександр Еткін провокаційно трошки наголосив на тому, що нацистська система і нацистські вороги, вороги в лапках, звісно, були солідарні із своїми катами, принаймні в тому, що і ті, і інші знали за що. Євреї і роми потрапляли до концтаборів, і вони знали, що вони євреї, і вони знали, що вони роми. Це не означає, що люди знали і мали померти. Це був страшний злочин. Але радянська система, проголошуючи людей куркулями, саботажниками, ворогами народу, зрештою створювала пастку сприйняття. І люди, які потрапляли до ГУЛАГу, так само ненавиділи часто саботажників і ворогів народу, як і їх кати і наглядачі. І тому вони перебували у ув'язненні, у концтаборах радянських, у ГУЛАГу, з думкою, що сталася страшна помилка. І напишіть товаришу Сталіну, що ця прикра помилка, і вона має бути виправлена. Інші, які сидять поруч, може і є ворогами, а я точно ні. Але ж саме в період Другої світової війни сталася етнізація покарання. Коли народи були покарані за те, що вони є носіями тієї чи іншої національності, національної ідеї, десятки тисяч депортованих із Західної України людей були депортовані тільки за те, що вони є українцями. Десятки тисяч кирили і кримських татар були депортовані за те, що вони є представниками цього народу. І ця етнізація покарання зробила певне печальне, але дуже важливе диво. Тепер люди знали, за що. І це знання за що давало їм силу виживати. Бо, як пише Оксана Кісь, люди, які потрапляли в ГУЛАГ, сприймали його як продовження своєї боротьби, як етап, який має бути пройдений до перемоги. І, зрештою,
люди, українці, які були покарані як українці, вже не були атомізовані, вже не були самотні. Вони створювали там, на засланнях і там, у таборах, спільноти, так само, звісно, як і литовці чи латвійці, створювали спільноти, які були здатні до боротьби. І перші повстання, які були організовані в таборах, це були повстання, організовані українцями, які сприймали, ще раз повторюю, цю тривалу боротьбу як тільки один з етапів. Так само, як і, зрештою, Кремлі. Все життя своє вони сприймали як боротьбу і підготовку до перемоги, підготовку до повернення. Цю потугу, потугу знати, за що, неможливо зламати. Зрештою, вона є дуже сучасною. В сьогоднішній Україні так само є люди, які знають, за що. За що вони сьогодні борються, за що вони сражаються. І ця потуга і знання, за що, завжди дає фору. Бо ті, котрі не знають, завжди думають, що сталася прикра помилка. А ті, котрі знають, за що, мають силу, щоб йти далі. Друга неочікувана зміна. Їх було більше, але тільки на двох я б хотіла зупинитися. І друга неочікувана зміна пов'язана із міжнародною спільнотою і поставою української діаспори в світі. Після чергової хвилі еміграції, після чергової хвилі, яка сталася і в період Другої, і після Другої світової війни, посилення української діаспори, змінився вектор її роботи, якщо можна так сказати. Соціалізм, на який орієнтувалися в першій половині ХХ століття, соціалізм сталінського взірця, продемонстрував всі свої злочини, всі свої вади українцям, які опинились на еміграції. Зрештою, змінились покоління, і це означає, що сварки і протиріччя між тими, хто був революціонерами, носіями національної ідеї на початку ХХ століття, трошечки чи не трошечки зійшли на нівець. Натомість нова хвиля еміграції чітко поставила для себе за завдання підтримувати потугу української незалежності, працювати на перемогу української незалежності. І ця праця була дуже і дуже системною. Зрештою, вона залишається такою і сьогодні. Пізньорадянські часи ходив такий собі анекдот. Яка країна є найбільшою? Україна, бо її кордони в Карпатах, її столиця у Москві, її тюрми, табори в Сибіру, а її церква в Канаді. Незважаючи на певну зневагу того анекдоту, його точковий сенс був дуже, дуже точним. Неочікуваним для імперського дискурсу наслідком Другої світової війни стала безперервна традиція боротьби за українську незалежність, підтримувана в тому числі і з боку міжнародної спільноти. І внутрішньою боротьбою тих, хто проніс цю ідею. Зрештою, український дисидентський рух, очевидно, був не тільки спадкоємцем, але й, ну, в якомусь сенсі учнем оцієї потуги, яка сталася після Другої світової війни, і у мене все.